Київ – територія ВДНГ, однієї з найбільших зон відпочинку у столиці. Сьогодні тут працює десятки людей, небайдужих до стану довкілля у місті. На сьогоднішній день ми традиційно приєдналися вже в шосте до такої події планетарного масштабу. Понад 70 мільйонів активістів в цей день приберуть нашу планету від сміття. Вдячні ЗСУ за те, що зараз стоїмо тут і можемо це зробити. Російські війська вчинили в Україні справжній екоцид, наголошують активісти. У Києві сьогодні очищають від сміття понад 20 локацій. До роботи долучаються і зірки. Українці – це одна велика сім'я. І де б ми не знаходились, у яких куточках світу ми не знаходились, ми маємо турбуватися і піклуватися про навколишнє середовище. Перед початком прибирання представники організації Червоного Хреста України розповідають учасникам про мінну безпеку. Проводять майстер-класи з надання першої медичної допомоги. Коли я зрозумів, що людина непритомна та не дихає, мені треба якнайшвидше почати робити серцево-легеневу реанімацію. Якщо тварина не кашляє, не робить ніяких звуків, ми рекомендуємо підняти трішки задні лапи і зробити 5 чітких ударів між лапами по спині. Це перша допомога, мінна небезпека. Це дуже зараз актуально, тому що мінна небезпека. Ми ось прибираємо, але ми не знаємо, які предмети можуть нам потрапляти. І перша допомога. Якщо комусь стане зле на вулиці, то потрібно знати, якими елементарними методами та правилами можна допомогти тій чи іншій людині. Екоактивісти зазначають, цього року під час столок знаходили серед сміття і уламки ракет, і залишки снарядів. Втім, повну картину засміченості території України зараз оцінити важко. Кожен з вас може зробити невеличкий вклад і зробити наш світ трішки кращим. Допомагайте, не тільки не смітіть, а й прибирайте. Екоактивісти наголошують, після закінчення війни нам ще роками доведеться очищати від бруду десятки парків, тисячі гектарів лісів і полів. Аби полегшити собі роботу в майбутньому, радять починати вже сьогодні. Але пам'ятати, прибирання можна влаштовувати лише у безпечній зоні. Там, де стоять таблички про мінну небезпеку, працювати можна лише після того, як цю територію обстежать фахівці ДСНС. Ніна Коломієць, Володимир Дєдов, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».